Ужгородський аеропорт. Саме звідси розпочинає свої відвідини Закарпаттям Володимир Омелян. Литовище, яке ось уже з літом в неробочому стані через відсутність договору зі словаками, запрацює. Наразі тут триває ремонт, кошти на завершення якого є. Міністр інфраструктури пообіцяв, що аеропорт Ужгород відновить свою роботу навесні наступного року. Ми готові якнайшвидший термін надати необхідну сертифікацію для цього аеропорта. Зараз вирішуємо питання з аерорухом для обслуговування польотів, і я думаю, що є непогані шанси, щоб весною він міг вже запрацювати. Відтак міністр прибуває до села Дида, що на Берегівщині. Тут обіцяє профінансувати проектно-кошторисну документацію на створення нового автомобільного КПП з Угорщиною – Дида-Берегдароц. Зараз тут дорога проходить через земельні ділянки місцевих жителів, тому це питання має врегулювати обласна влада. Це безпосередньо державний кордон, і тут напрямок, де по проекту йде перетин дороги. Натомість дозвіл на розбудову прикордонної інфраструктури з боку Угорщини угорський уряд уже надав. На кордоні ще тут точка перетину, ага. Вона з нами знайдена, ага. Так узгоджена. Саня, проєктне рішення. А проєктне рішення немає? Ні, це предпроєктне рішення, проєктне немає. Проєкт зараз якраз проходить тендерні процедури. Ага. Ми виходимо сюди. На трасу, по якій ми їхали. Також Володимир Омелян проводить закриту зустріч із представниками угорського уряду. Серед них – заступник державного секретаря Угорщини з питань розвитку прикордонної інфраструктури Петер Кіш-Паріцу. На КПП «Лужанка» урядовці обговорили інфраструктуру українсько-угорського пункту пропуску. Це можливі шляхи його розширення та основні транспортні коридори. Адже зараз тут триває реконструкція, яка вже мала бути завершена у кінці поточного року. Утім, будуть клопотати у Єврокомісії про продовження терміну до кінця 2017-го. Проект фінансується з боку Єврокомісії також. Ми мали його завершити вже до кінця цього року. Угорська сторона майже готова. Тим не менше, ми вирішили спільно звернутися Угорщина і Україна до Єврокомісії з проханням продовжити його до кінця 2017 року. Говорили урядовці про 50-мільйонний кредит для України на масштабний розвиток інфраструктури. За словами міністра, докладніше це обговорять наступного тижня прем'єри обох країн. Але наголошує, що ці кошти дадуть можливість запустити залізничний рейс Будапешт-Мукачево. Він буде курсувати на Євроколії, що може стати непоганою альтернативою автошляхам. Але коли це стане реальністю, міністр не уточнює. Угорська залізниця готова направити своїх фахівців в Україну для того, щоб відпрацювати технічно це питання. Перевагою цього сполучення, що воно буде здійснюватися на Євроколії, тобто у нас не буде довгих незручних очікувань для заміни колісних пар, налаштовані на максимально швидке його вирішення. В нас є проблематика добудови ще десь 200-300 метрів Євроколії в самому Мукачеві. В нас буде питання обґрунтування економічної доцільності цього проєкту, але я переконаний, що це буде дуже цікаво для багатьох. На завершення візиту Закарпаттям Володимир Омелян проводить зустріч також із румунськими урядовцями. Тут обговорюють можливість створення нових пунктів пропуску та нових доріг між Україною та Румунією. Остання теж готова до тісних зв'язків із Україною. Ми дуже мало приїхали, адже наразі існує чимало програм, які фінансуються Європейським Союзом для України. Якщо ми встановимо певні конкретні проекти, Закарпаття зможе вирости і культурно, і міжвідомчо, і в інших аспектах. Щоб ці проекти були ініційовані, ви маєте бути готовими до цього. Поза як, це позитивно вплине на рівень життя містян обох країн. Наразі ці програми на стадії отримання дозволів, а тому ми можемо вплинути на Єврокомісію, які у свою чергу допоможуть фінансувати поставлені цілі та необхідні нам потреби. Міністр говорить і про створення дорожнього фонду, який наповну запрацює вже з 2020 року. Зі слів Омеляна, 35% цих грошей підуть на потреби громад, тобто до бюджетів усіх рівнів. Ще 5% – на заходи безпеки на дорогах. Разом із тим, на Закарпатті надійде і частина коштів із бюджету, передбачених на 2017 рік. Утім, яка це буде сума і на що саме підуть кошти, поки невідомо.